і ми в цій студії постійно наголошували з експертами про те, що так, ну, неможливі вибори під час війни, але коли підіймаємо тему, бо про це пишуть в тому числі західні видання, чи лунає щось від наших посадовців, геть, ні, не можна. Та я розумію, що не можна, але от знову чомусь The Economist про це пише. Андрій Магера, експерт з конституційного права Центру Разумкова. Центру політико-правових реформ. Доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні. Героям слава, пане Сергію. Пане Андрію, чи не здається вам, що наші з вами, в тому числі, неодноразові розмови про неможливість виборів в Україні на даному етапі, скажімо так, нашого існування, ну, зважаючи на ту інформацію, яка з'являється, от, як я вже сказав, в тому числі в західних ЗМІ, слід потроху починати розглядати в форматі, скажімо, теорії ймовірності? Цілком очевидно, що як тільки закінчиться дія воєнного стану, а воєнний стан зупиниться, припинить свою дію тоді, коли для цього будуть безпекові умови, в тому числі, то ми приречені на те, аби провести вибори. Очевидно, це будуть президентські вибори, потім парламентські вибори, далі місцеві. Говорити зараз про якийсь конкретний строк, як на мене, це швидше, як гадати на кавовій гущі. Ми навряд чи зможемо якийсь тут прогноз дати з цього питання. Все залежатиме від подальших подій, від, дуже часто кажуть, від того, на яку ногу стане Путін, чи він здатен взагалі розглядати, вести подальші воєнні дії в Україні і наскільки високою для нього буде ця ціна. Я розумію, що для нього ціна дуже висока України. Вони ладні на хлібі і воді жити, аби лише українська держава зникла як така з політичної карти світу. Але, знову ж таки, реалії є такі, які є. Пане Андрію, я дивіться, от вчора, ну, вивчаючи, скажімо так, цю тему, я вирішив подивитись взагалі, от що, ну, якщо, скажімо, ввести нове політичне літочислення з дня перемоги на виборах у США Дональда Трампа, відповідно, другого його пришестя в Білий Дім, то от виходить, що вже наступного дня після голосування, як знаєте, кажуть, в народі ще там за небіжчиком ноги не захолонули, а тут виходить заступник голови Верховної Ради наступного дня Олександр Корнієнко і закликає ще недообраного, по суті, на той момент Трампа допомогти закінчити війну для проведення парламентських виборів. Трамп тим часом там розмовляє з Зеленським, з Путіним, і йдуть активні якісь там розмови про наближення перемовин України з Росією по завершенню війни, про які начебто, знову ж таки, там інформація з'являється, Дональд Трамп може оголосити там 20 січня, та, про якісь перемовини. А вже 10 листопада виходить польський прем'єр Дональд Туск і каже, що так, найближчим часом можна очікувати якихось важливих декларацій щодо припинення вогню в Україні. І наступного дня, 11 листопада, The Economist, от, власне, поруч з датою інавгурації Трампа ставлять цілком конкретну дату, про яку ви сказали, не можна говорити, 25 травня. Але чи не повинно це наштовхувати на якусь думку про те, що, ну, по якихось дуже принципових позиціях вже є конкретні домовленості, в тому числі стосовно завершення війни? Важко сказати, чи є якісь домовленості. Справа в тому, що ці домовленості, для їх реалізації потрібна не те, що воля Путіна, а здатність якби зупиняти свої воєнні дії на території України. Чи здатен він на це? Ну, мені важко сказати. Але поки триває повномасштабне вторгнення, навряд чи ми зараз можемо прогнозувати відносно якоїсь там дати. Навіть попри те, що Центральна виборча комісія в силу обов'язку, які покладені на цю комісію, вони і відновили періодичне поновлення даних Державного реєстру виборців, і зараз намагаються вивчати питання, що діється із постійно діючими, вибачте за тавтологію, виборчими дільницями, ось де треба нові утворити, які треба ліквідувати і так далі. Тобто це питання теж вивчається, але напряму, знову ж таки, напряму це не означає, що ЦВК ось вже знає дату виборів, вона і буде проводити. Угу. Очевидно, що це буде. Але говорити про якусь конкретику, все ж таки, я б не наважився. Ні про 25 травня, ні про там, останні неділя жовтня 25-го року. Це досить
ну, невдячна річ прогноз на цю тему. Я просто намагаючись зрозуміти, ну, бо ми ж так само дійсно розуміємо, що в тому числі вже теж неодноразово говорилось про це там і в тих же західних медіа, ну, часом можуть, скажімо, ну, ними можуть свідомо, несвідомо робити свої якісь вкиди. І я от стосовно дати, знаєте, що, в нас же ж виборча кампанія, пане Андрію, якщо я не помиляюсь, 90 днів, правильно? Щодо президентських виборів, 90 днів до дня голосувань. Так. Саме наголошую на цьому. До дня голосування. А ще, можливо, повторне голосування. Так, я просто чому про це вирішив уточнити, бо якщо The Economist пише про якесь 25 травня, то якщо відняти там 90 днів, це виходить 25 лютого. Це наступний день після третьої річниці повномасштабного вторгнення, так, ну, має стартувати виборча кампанія. Але, ну, я знаєте, що намагаюся зрозуміти? А як загалом виглядає, так, ви кажете, там, ну, там звершується військовий стан. Оце процедурно просто. Як це має виглядати, в принципі, там старт, подальший алгоритм проведення виборів? Тобто, ну, закінчився там Верховна Рада, чи не знаю, виходить Зеленський, там, до прикладу, каже, все, друзі, там, ми щось підписали, якісь угоди з Росією, не знаю, Верховна Рада оголошує завершення військового стану, фронтовики повертаються додому, і от вони нарешті довгоочікувані вибори. Якось так, чи який алгоритм? Алгоритм полягає в першу чергу в тому, що припиняє дії воєнний стан. Тобто воєнний стан вже не працює. Обмеження, які встановлені під час дії воєнного стану, зокрема в частині конституційних прав і свобод громадян, припиняються. Зокрема, право на свободу пересування, вільний вибір місця проживання, право на мирні зібрання, в тому числі право обирати і балотуватися на вибори. Всі ці конституційні права і свободи відновлюються в повному обсязі в день припинення дії воєнного стану. І ми повинні пам'ятати, що для президентських виборів такі вибори, саме такий вид виборів президентські, вибори в Україні призначаються лише рішенням парламенту. Тобто має бути постанова Верховної Ради. З точки зору чинного виборчого кодексу, така постанова ухвалюється не пізніше, як за 100 днів до дня голосування. Тобто ми віднімаємо 100 днів до тої дати, коли має відбутися голосування. І 90 днів виборчого процесу. Чи можна 90 днів зменшити або збільшити? Ні, не можна. Тому що цей строк зазначений в Конституції. Ми виборчий кодекс можемо щось поміняти, а в Конституції це зробити дуже складно, хоча б тому, що це потрібно для того дві чергові сесії парламенту. Я вже не кажу висновок Конституційного суду. Це не так-то легко і просто, як видається на перший погляд. Тому це так якби основні передумови. Але я навіть не піднімаю питання того, що для проведення перших післявоєнних президентських виборів, очевидно, треба ухвалювати спеціальне законодавство про особливості таких виборів. Тобто не новий виборчий кодекс. Виборчий кодекс має існувати паралельно. Але доведеться, хочемо ми цього чи ні, ухвалювати спеціальний закон про особливості, де ми всі ці моменти передбачимо, які пов'язані і зі списками виборців, і перебування виборців за кордоном, і особливості балотування на виборах, там утворення комісій, і навіть питання безпекового характеру, адже заміновані території вони нікуди не зникнуть, і їх ж не розмінують настільки швидко. Тобто є дуже багато нюансів, які треба буде врахувати. Тому це комплекс заходів. І якщо ми говоримо про день голосування, от ви назвали, наприклад, гіпотетично чисто, 25 травня день голосування президентських, кінець лютого, перший день виборчого процесу, десь приблизно середина лютого, що найпізніше, дата ухвалення рішення Верховної Ради України, а до цього часу треба підготувати все законодавство. Це, ну, така, я би сказав, дуже амбітна мета була би. Пане Андрію, я ж правильно розумію, що на перших повоєнних виборах нам доведеться обирати, ну, плюс-мінус там одночасно не тільки президента, а й парламент, депутатів місцевих рад, там мерів і так далі, тому подібне. Я скажу таким чином. Вже існує потреба обирати і президента, і парламент, і окремі на цьому наголошую, місцеві органи влади. Чому окремі? Тому що чергові місцеві вибори за Конституцією мають відбуватися в останню неділю жовтня
2025 року. І було б неконституційно проводити місцеві вибори до цієї дати на всій території України. Про що мова йде? Про вакантні посади тих міських голів чи депутатів місцевих рад, де дійсно виникає потреба для проведення. Але разом з тим, я би застеріг тих ініціаторів, які кажуть, для що з метою економії бюджетних коштів, а давайте проведемо одночасно всі вибори в одну дату. Так воно не працює. Тому що президентські вибори – це 90 днів виборчого процесу, парламентські вибори – це 60 днів виборчого процесу, а окремі місцеві – це 50 днів виборчого процесу. Накладаються різні етапи виборчого процесу, різні комісії працюватимуть, вимоги щодо фінансування виборчого процесу і дуже-дуже багато інших нюансів, які, повірте, створять величезні проблеми. Тому демократія дешевої не буває і треба готуватися все ж таки до окремих виборчих процесів. На мою думку, спершу президентські вибори, вони найпростіші для організації. І ми побачимо ті проблеми, які ми зараз не бачимо для перших повоєнних. Саме на президентських вони повилазять в першу чергу. А після того провести парламентські вибори. Ну, не треба гнати кудись коней, а робити це послідовно. Звісно, в безпечних умовах після припинення дії воєнного стану. Пане Андрію, дякую вам за вашу фахову оцінку, так, думку. А хочу зараз ще вашу особисту спитати, от стосовно тієї інформації, яка так само в The Economist пролунала, вустами анонімного, знову ж таки, джерела про те, що, ну, начебто, Зеленському було б добре не брати участі у цих виборах. Як, ну, чи погоджуєтесь ви з такою думкою? І, ну, і чи існує ймовірність про те, що Володимир Олександрович, так як і заявляв під час першої виборчої кампанії, піде лише на один термін? Мені тут некоректно робити таку оцінку чи давати йому пораду. Безумовно, він ухвалюватиме для себе рішення, чи йому брати участь у виборах, чи не брати участь у виборах. Але разом з тим треба пам'ятати, що рейтинг президента України під час воєнного часу – це значною мірою рейтинг, рикошет рейтингу Збройних сил України. Тому тут якби не треба собі малювати ілюзії і говорити, що все буде дуже легко і все буде дуже просто. Це я так дуже м'яко кажу. Дякую дуже, пане Андрію, за розмову, за аналітику, за ваші оцінки перспектив от власне виборів в Україні. Андрій Магера, експерт з конституційного права Центру політико-правових реформ. Говорили про перспективи, знову ж таки, повторюсь, даруйте виборів в Україні. Чому? Бо про це несподівано одне з найавторитетніших світових видань написало.